12, у Дніпрі біля Києва 19 градусів. Ірина Антонович, Українське радіо. В ефірі «Пошта» – програма для військовослужбовців українських державних збройних формувань та усіх небайдужих людей. Приєднуйтесь! Вітання всім, хто у цій порі на нашій хвилі. В студії Ніна Жижера з режисерським пультом Наталя Тузиченко. Починаємо. Приєднуйтеся, ми в прямому ефірі. Ви знаєте, що польова пошта адресована тим, кому небайдужою є доля українського війська, а також людей, які у цьому війську служать. В когось там служить син, у когось брат, батько чи внук. Можливо, у вас саме немає серед солдатів, офіцерів рідних, але кожен із них нам рідня. І дуже багато хто в Україні, здається, це вже усвідомив.